Ми продовжуємо програму «Новий день» на телеканалі «Миколаїв». 21 березня у світі відзначався День лікаря. Отже, ми сьогодні, власне, продовжимо відзначати це свято у нашому ефірі. Я нагадую, наш номер телефону 76-92-42. Я роблю це для того, щоб ви могли поставити нашим гостям своє запитання. А автора найцікавішого запитання очікує, звичайно, подаруночок. Ну, а тепер представляю гостей. І рада, що у нашій студії сьогодні Ганна Олійник, актриса Миколаївського обласного театру «Ляльок», та Олена Антонова, завідувач літературно-драматичної частини. Доброго ранку, дівчата. Доброго. Ви не самі представте свого друга, ще одного нашого гостя. Це мій персонаж із спектакля «Лисичка обманщиця». В принципі, от я вас зараз з ним познайомлю. Давайте, наш сюрприз очікує тих, хто додивиться нас до кінця. Вам не йде назад. Добре. А у мене для вас запитання. Крім того, що у наших глядачів, правда, буде чимало запитань, і тому що вони дуже хочуть завітати до Миколаївського обласного театру «Ляльок», подивитися дуже хороші вистави і поставити нашим гостям свої креативні запитання. Правда? Запрошення є? Подарунок є? Звісно. Ми приглашаємо у нас в ці вихідні в суботу «Коза Дереза», в воскресенье «Айболить та Бармалей». По вибору зрителя, ілі на «Козу Дерезу», ілі на «Айболить та Бармалей», на ці спектаклі ми з удовольствием презентуємо пригласительний нашим зрителям. Чули? Телефонуйте до нашої студії, не боріться. А я хотіла запитати ось про що. Зазвичай всі дітки, особливо дівчата, люблять бавитися ляльками, але виростають і знаходять собі інші справи по душі. Ви виросли, а справа залишилася. Ляльки залишилися, ляльки поруч із вами, ви продовжуєте в них грати, чи вони продовжують вами займатися. Чому так трапилося ось у вас? Вы знаете, я лично в театр кукол попала совершенно случайно. Меня педагог просто привел в театр кукол. И я попробовала, влюбилась, и все. Хотя я мечтала о драматическом театре, но вот попав в театр кукол, я поняла, что это мое, и совершенно чувствую себя абсолютно реалізований в цьому театрі. Кожна дівчинка мріє бути актрисою, і ось вам вдалося і зберегти дитяче захоплення, і ще й бути актрисою. Наші артисти із дитинства не виростають. Олено, як трапилося, що своє життя пов'язали з театром «Ляльок»? Когда я училась в училище культуры, раньше сейчас колледж культуры, то педагог все время нам говорил, что, конечно, все, весь курс вы не станете артистами, но каждый из вас должен найти то ремесло, ту профессию, которая ближе вам и в чем вы будете специалистом. И окончив училище культуры, я поняла, наверное, что все-таки не актриса, я на тот время и сейчас пробовала писать и статьи в газеты, и пьесы, и сказки, и литературные встречи, встречи и программы, и творческие встречи. И когда я пришла в театр кукол спросить, есть ли какая-то вакансия не актерская, то я была очень удивлена, приятно. На то время главный режиссер Ирина Альбертовна Цуканова сказала, что ой, как раз ищем, завлита. Вы умеете, вы когда-нибудь писали сценарий, и это просто любимое мое дело, поэтому я сказала, ой, разрешите принять участие в конкурсе. Я приняла участие в конкурсе, конкурс длился несколько месяцев, писали около 10 статей на разные темы у театре, не только кукол, но и вообще о театре. Готовили несколько сценариев, посвященные и Новому году, и празднику открытия театрального сезона, и закрытия. Было несколько бесед с руководством театра, с администрацией, главным режиссером. И по итогам конкурса я прошла этот конкурс. Работа, начебто, так? И все одно с ляльками. У нас есть дзвіночок від наших глядачів. Алло, доброго ранку. Алло, добрий день. Добрий день. Представтеся, будь ласка. Меня зовут Ирина. Я бы хотела вам такой вопросик задать. У меня просто ребеночек 2 года, он сильно любит играть в куклы. Вот. И хотела бы узнать, можно как-то, что вы показали как-то им, рассказали ребенку, что за куклы, как, показали им. Он сейчас смотрит тоже эфир. І хоче посадити куколок теж. Дякую, Ірино, за ваше прохання. Я
Очень приятно, что вы любите кукол так же, как и мы, и маленькие и взрослые наши зрители. Я хочу сказать о том, что перед каждым спектаклем у нас в театре проходят театрализованные игровые программы, творческие встречи с артистами в том числе. Поэтому, если вы будете часто приходить к нам в театр, мы практикуем такую форму работы со зрителями маленькими, как мастер-классы. И иногда на некоторых таких мастер-классах артисты нашего театра выносят своих любимых героев, рассказывают о куклах, показывают, и наши малыши-зрители могут попробовать поработать с куклой, оживить куклу. Приходите к нам в театр, мы с удовольствием поиграем, поможем вашему малышу. А наша Алла Жигадло побувала за лаштунками вашого театру і задоволенням хоче поділитися своїми враженнями. Ми подивимось сюжет. Мистецтво лялькового театру має багате історичне минуле. В сучасний період використовується як фактор художнього виховання дітей та юнацтва. Це особливий вид театральної вистави, у якій замість акторів чи поруч з ними діють ляльки. Проте недооцінювати акторську роботу та зусилля не слід. Тут кожен день запам'ятається. Тут немає такої сірої однообразності, монотонності. Це театр. Тут кожен день фейерверк емоцій. Тут не буває того, що не можна запам'ятати. Каждый день это что-то новое, или какие-то проблемы, которые надо решить, или глаза детей, которые светятся от того, что они попали в сказку, или выпуск спектакля, или общение с композиторами, с музыкантами, с режиссерами. Театральні ляльки – головний художній інструмент. За допомогою них актори театру можуть створювати яскраві образи, передавати риси людського характеру, форми поведінки або іншу важливу інформацію. Вот такая моя профессия, которая по сути своей как бы есть, была и есть смысл моей жизни. Ну, кроме, конечно, моих теперь близких, родных, моего ребенка и так далее. Это как бы тоже неотъемлемая часть. Крім гри ляльок, у виставі важливий і голосовий супровід. Что это за шум? Какой шум? Там кто-то прокинул стул. Я ничего не слыхала. В туалетной комнате кто-то есть. Любой артист должен иметь, конечно, голос. В любом случае. А в театре кукол особенно нужно владеть голосом. Потому что куклы разные. Актер не может разговаривать только голосом. Владеть и все. Конечно, все через нутро происходит. Когда вот ты, так бы, когда ты органичен, тогда и у тебя и появляется и образ, и голосовая окраска органичная тогда к образу, и действие. А зараз ми знаходимося у серці театру «Ляльок» у виробничому цеху. Лялькової вистави є вміння розважати глядачів. Інколи не тільки спонукати посміятись, а й поміркувати. Дуже хотілося б, щоб наші горожане і жителі нашої області чаще к нам приходили і поняли, що театр кукол – це не дитячий театр, це вид іскусства. Хотілося б, щоб якось прислушувалися к нам в цьому плані і приходили к нам чаще. Нашій знімальній групі не тільки розкрили секрети залаштунків, а й дозволили взяти участь у власній мініатюрі. Доброго ранку, Миколаїв! З вами програма «Новий день» та її ведучі Інна Савіцька та Віктор Дяченко. Доброго ранку, Миколаїв! Хоча ми готували сюжет, але не знали, що в нас буде такий дзвінок, в якому маленькому глядачеві буде цікаво зазирнути за лаштунки. Але дорослим глядачам, я думаю, було не менш цікаво. Аню, ну все ж таки, давайте, я також ніколи не була за лаштунками театру. І мені хотілося потримати також цю ляльку в руках. Чи можна взяти ось таким непосвященному гражданину? Кукла-планшетка.
Чому планшетка? Свічка, тому що вона працює на столі, на плоскості. А які ще бувають види ляльок? Наручні, так? Маріонетки, гапітна тростівая, кукла-перчатка. Так. У мене виходить? Так. Скажіть, ви хотіли бути... Сідайте мене на ручки, дякую. Хотіли бути драматичною актрисою. Але стали актрисою театру ляльок. Але ляльки не тільки сміються і радіють, вони також... Що вони відчувають, ляльки? Ой, ляльки... Чи мають вони серце? Да, мы же оживляем их. Куклы – это как бы продолжение нас. То, что ощущаем мы, все тоже ощущают куклы. И драматический театр, вы знаете, даже многого не передает настолько, ну, не передает настолько, насколько могут передать, вот, казалось бы, что там, папье-маше или поролон с тряпочкой. Ну, ось так виходить. Також вони можуть і плакати, і переживати, і закохуватися, і сумувати, конечно, як люди. Тому що це, мабуть, наша маленька копія. Я нагадую, що у нас, ми нагадуємо, що у нас працює телефон студії прямого ефіру. Ми чекаємо на ваші дзвіночки, а автору найцікавішого, найкреативнішого запитання буде подарунок від наших гостей. Давайте поговоримо про ваш театр, про ваші вистави, про прем'єри, про сюрпризи. Хочеться, час спливає, хочеться багато чого дізнатися. Яка вистава от вам припала найбільше до душі? Ой, вы знаете, вообще для меня любимый спектакль и любимая роль – это всегда та, над которой я работаю в данный момент. Ну вот получилось так, что сейчас мы работаем над спектаклем «Фигаро», и вот там у меня роль Сюзанны. Естественно, я влюбилась в нее. Это для взрослых. Же. Да, так. Это спектакль для взрослых. Ну, иначе нельзя, только вот сразу нужно влюбляться в спектакль и в свою роль. Є дзвіночок, алло? Алло, здравствуйте. Я хотела бы спросить, вот одна девушка говорила о том, что мы такие же, как и куклы. А что она считает потом? Ну, вот говорят, что у куклы невоодушевленный предмет, что, ну вот, куклы, они пустые. Как относится к этому девушка? Представьтесь, будь ласка. И еще раз повторить, будь ласка, запитание. Я извиняюсь, не слышу. Представьтесь, будь ласка. А, Таня меня зовут. И еще раз повторіть, будь ласка, запитання більш конкретно, то ми щось... Ну, от дівчинка говорить, що ми такі ж, як і кукли. Но куклы считаются невоодушевленным предметом. Говорят, что вот, ну, называют людей вот пустыми, вот куклами называют, которые люди пустые, их называют куклами. Что думает по этому поводу девушка? Может, какое мнение у нее по этому поводу? Я, возможно, неправильно выразилась. Я говорила о том, что мы, как бы оживляя куклу, вкладываем свою душу в куколку. То есть... Чи правда, от люди говорять, пустий як лялька? Чи правда ляльки такі пусті, як про них вважають люди? Чи можливо вони знають щось більше? Ну, поки ми не беремо її в руку, в руки, не оживляємо. Це просто лялька. Ну, а взагалі, ну, от, знаєте, у нас серед актерів бутує мнення, що... когда все уходят домой, когда театр ложится спать, куклы наши оживают, там, ну, ну это такая сказка, конечно, но бытует такое мнение. Інколи боїтеся прийти на роботу і застати, що ляльку не в тому місці, так, або за якимось заняттям, що вона може ожити в певний момент? Да, ні, я б так не сказала, звісно. Без вас не запрацюють. Не без актора не запрацюють. Не так. А якими якостями повинні бути, які якості повинні мати актори театру ляльок, щоб ляльки справді ожили в їх руках? Наверное, умение перевоплощаться и верить в то, что происходит сейчас в сказке, в действии. Талант. Дякую за відповідь. Хочеться почути про те, що бачать маленькі і дорослі глядачі зараз у театрі. Про сезон, про прем'єри, про вистави.
Мы хотели бы сказать и напомнить нашим зрителям и маленьким и взрослым, что вот этот театральный сезон у нас праздничный, юбилейный, 45-й театральный сезон. И еще так получилось, что сезон классики сейчас вот у нас идет. Открыли мы этот театральный сезон премьерой спектакля «Попелюшка», «Новый год», подарок зрителям «Снежная королева». И сейчас мы готовим к выпуску спектакля для взрослых зрителей «Фигаро». Возможно, наши зрители помнят о том, что два сезона назад у нас состоялась премьера спектакля для взрослых «Ханума». Очень много желающих на этот спектакль, очень трудно достать билеты. Мы еще раз подтвердили то, что Николаев город театральный, и поэтому следующая премьера для взрослого зрителя. Планируем 15 апреля премьеру спектакля «Фигаро», приглашаем всех взрослых зрителей. Для малышей, вот из премьеры мы озвучили, но также к закрытию сезона, к весне, к маю планируется премьера спектакля «Рукавычка». Ну и кроме премьерных спектаклей, у нас в репертуаре до 40 спектаклей на разный возраст, и дошкольный, и младшешкольный, и средняя школа. А с какого веку слід, как вы думаете, вести дитину до театру? Ой, такой замечательный вопрос. Дело в том, что мы все любим наших детей. И наш маленький зритель для каждой мамы самый гениальный ребенок. И, конечно, хочется чем раньше начинать приобщать к сказке, к куклам. Мамы пробуют, конечно, с годика приводить к нам малышей. И понятно, что ребенок в таком возрасте, ну, более чем 10 минут, наверное, сказку и не выдержит. Поэтому мы, конечно, рекомендуем с 3 лет начинать. Хотя к нам в театр с 2 лет приводят детей, с 2 до 10. Это наш основной зритель. И мы выезжаем в школы, в детские лагеря, для ребят постарше, средняя школа. Ну що, я думаю, настав час ближче познайомитися із цим маленьким героєм і учасником нашої програми і також зробити сюрприз для наших глядачів, як ми і обіцяли. Пока Анечка готує куклу, я хотіла би сказати, що спектакль «Лисиця-обманщиця» унікален в тому, що от таку необычну лису, і є у нас ще в цьому спектаклі необычний медведь синій з жовтими ромашечками, увиділа художник спектакля Оксана Дмитрієва в дитячих рисунках. Поэтому вот этот спектакль, вот эта лиса из фантазии наших маленьких зрителей. Из миколаївські глядачі придумали? Нет, художник из Киева Оксана Дмитрієва, она подсмотрела вот такую лису и такого медведя в детских рисунках, что рисуют наши малыши. Вот оказывается, им нравится, необычное, яркое. И вот кто бы мог подумать, что вот такая лиса могла бы быть. Вот у нас есть и вот такой необычный сказочный герой из детской фантазии. Просимо. Ой, встати чи що? Ой, а може у ванні полежати? Ой, лиска, лисенька кума, чарівна, вродлива і розумна, і крута, хитрая. На диво, поки всі ці дурні є, мені легше жити. Буде ці дурні, хай буде все, можна не робити. А? Ведмідь іде. Ай, тупотить. Щось приніс. Я повинна знати, що так. Оце. Із такої кумедної іграшки ми отримали таку хитрущу лисицю-обманщицю. А хто б міг подумати? Так. Ну що, дякую вам. Слід підбити підсумок нашої розмови. Глядачі наші чекають, кому ж дістанеться квиточок? Кому ми подаруємо? Ну, все-таки мне как бы импонируют маленькие и маленькие взрослые зрители, которым интересна кукла, которые приходят не просто посмотреть сказку, которым интересно взять в руки, попробовать, как она работает и как она оживает. Поэтому мне очень понравился звонок мамы, мальчик Ирина, мальчик, который хочет прийти и оживить нашу куколку. Приходите с удовольствием за пригласительным на спектакль «Айболит та Бармалей» в день театра 27 марта, в это воскресенье в 11 часов. Ну що ж, залишайтеся з нами, дізнайтеся, як отримати запрошення до театру, а ми прощаємося із нашими гостями. Доброго вам ранку, приємного продовження дня. І від вас побажання для наших глядачів. Верьте в сказки, дорогие маленькие взрослые. Приходите в театр. Мы будем очень стараться вас радовать каждый театральный сезон и на детских, и на взрослых спектаклях.
Ждем вас. Отже, нагадую, доброго вам ранку і приємного продовження дня, і гарних вистав, і вдячних глядачів.